Потоки імпорту пального до України змінені. Тепер воно надходить з країн Європи, розповів кореспондентам Суспільного голова громадської спілки «Інфраструктура Миколаївщини» Едуард Волошинович. Місцеві автомобілісти, з якими поспілкувалися кореспонденти, говорять, що ситуація на автозаправках покращується. Володимиру 41 рік, 23 роки за кермом. Каже, що найскладніша ситуація із постачанням пального у Миколаєві була 3 тижні тому. Чуть-чуть потім з'явилось на Вогі, кілометрові, реально там, ну, очереди. Люди в 6 утра приїжджали і заправлялись десь часам к 2-3. А учитывая, що заправка працює та всього-то до 17, ну, я вважаю це конкретним, ну, конкретно недоработкою цієї сети ВОК, тому що ОККО, наприклад, молодці, до 21.40. На одній із заправок ОККО ми відзняли процес обслуговування та поспілкувалися з автомобілістами. Водій мікроавтобусу на дизельному пальному Сергій каже, що за останній тиждень ситуація покращилася. Раніше це був квест – знайдеш чи ні, вистачить чи ні. Тепер стало простіше. Їдеш чи на той заправці заправишся, чи на той, от у нас з дістопливом. Вже вибирати можна. Да, де-то от, побачиш, да, і там останавливаєшся і заправляєш. А раньше вообще вот невозможно было заправиться. А сейчас вот хоть трошечки на какой-то заправке, ну, дистопливо есть. В'ячеслав задоволений тим, як вирішується питання забезпечення пальним та інші проблеми, що постали з початком повномасштабної війни. Я считаю нормально. В относительных условиях все равно власть делает все возможное. С водой решили вопрос, с поставками продуктов решили вопрос, с переселенцами помогают, с бензином, да, есть возможность, поставляют. Я лично очень доволен, что организация у нас неплохая. Приватні перевізники Миколаєва вирішують проблеми із пальним так само, як і всі водії, стоячи у чергах та заправляючись за нинішніми цінами. Зараз діяльність цих перевізників я можу оцінити як волонтерську, тому що дійсно в таких умовах люди, водії, не ховаються по підвалах, а здійснюють перевезення пасажирів попри зменшення суттєвого пасажиропотоку, попри зростання ціни на паливо і попри те, що є дефіцит. Якщо до повномасштабного вторгнення переважна більшість пального постачалася до України з Росії та Білорусі, тепер його імпортуватимуть з країн Європи. Я в цьому бачаю і переваги, тому що це буде дійсно якісне пальне. Так, воно буде дорожче коштувати. Ну, я думаю, що і, наскільки мені відомо, вже закуплені певні обсяги пального для нашої країни, і воно постачається, вже проходить через кордон, вже йде в Україну. Тому я сподіваюся, що найближчим часом дефіцит буде зменшуватися, кількість пального буде збільшуватися на заправках міста і області. Підтвердив постачання пального від західних сусідів радник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Ігор Бурда.